Вот заливает дом Челюскина один. Заливает дом полностью. Вода льется. Це відео до нашої телекомпанії надіслав мешканець Мирноградської вулиці Челюскіна Юрій. Подвір'я його будинку ось уже майже два тижні підтоплене водопровідною водою, яка тече з вирви, котра утворилася на узбіччі дороги біля подвір'я сусідів. Дмитро теж мешкає на цій вулиці, і його подвір'я також останніми днями у зайвій волозі, а вздовж дороги течуть струмки. У нас виходить напротив моєї вулиці, напротив моєї дому, прорвало трубу. Ну, як би, позвонили, сказали, ми знаємо, ефекту нема ніякого. У Мирноградському водоканалі про порив дійсно знають. Директор зазначає, за ліквідацію візьмуться одразу після припинення подачі води на місто, згідно з графіком 3.1.3. Я понимаю, что случился порыв, но на этом трубопроводе сидит свыше 20 улиц, да, которые останутся просто без воды. На сегодняшнее, вот, на 12 часов остановка уже нашего города, сегодняшние сутки, это считается технологический день. Вот. У меня есть возможность, грубо говоря, тогда мы просто выезжаем і проведемо сварочну роботу. Я думаю, ми його устраним в ближайше время. І місцеві мешканці, і у міськводоканалі підтверджують, пориви на вулиці Челюскіна – часта справа. Отож, після аварійного ремонту тут плануються більш капітальні роботи. Там діаметр 800 йде, да. Которая в планах у нас там є момент, де вона залишилася, стальна труба. Є розуміння своєї адміністрації, тому совместно, якщо би був, проведем финансирование, закупку материала. Вообще это состоит от замены. Там 1,8 километра надо менять. Трубопровода, заменить его на пластик. Ігор Лапчинський зазначає, при нестачі працівників об'єми робіт у міськводоканалу наразі величезні, адже мережі міста дуже зношені і потребують масштабних замін. А багатостраждальний район 5-6 слід якнайскоріше забезпечити водою. Отож, є певні затримки у виконанні аварійних робіт. Ситуація ж по вулиці Челюскіна перебуває під особистим контролем начальника Мирноградської військової адміністрації.